По Україні вводять екстрені відключення електроенергії. Це пов'язано із проблемами в загальноукраїнській енергетичній мережі, повідомляє Київська міська військова адміністрація. І ще раз нагадуємо, що на Україну здійснено комбіновану ракетну атаку. У столиці працює ППО, є перебої з водопостачанням. Пролунали вибухи і в Одесі, у Луцьку попередньо пошкоджено житловий будинок, є загиблий. За повідомленнями міського голови Харкова, зафіксована серія вибухів у місті. Також зафіксовано вибухи у Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому та на Хмельниччині. Підвищення ракетної загрози для Київщини та Чернігівщини. Вибуху чутно і у Запорізькій області. Про це повідомив очільник КУВА Іван Федоров. Ворог поцілив також по промисловому об'єкту на Полтавщині, повідомляють у місцевій ОВА. За повідомленнями, травмовані 5 людей. Загроза ракетних уражень існує і для Івано-Франківщини та Закарпаття. Тривога ще триває, у повітряному просторі країни ще є ворожі об'єкти, тож будьте обережні, спустіться в укриття.